Доброго вечора, дорогі краяни! Як зазвичай, у цій порі, у ефірі, телепередача «Духовне джерело». Інтерес до питань збереження здоров'я людини, викликаний насамперед замовленням суспільства на особистість, здатну до ведення здорового способу життя та до соціальної активності. Традиційно всі питання, пов'язані із здоров'ям, відносять до компетенції медиків. Однак, такий односторонній підхід у вирішенні такого багатоширокого аспектного комплексного питання невірний. Це зумовило вимір нашої теми сьогоднішньої зустрічі – взаємозв'язок та взаємовплив фізичного, психічного, соціального та духовного здоров'я людини. Сьогодні ми разом з отцем Василієм розглянемо складові здоров'я людини та фактори, чинники – позитивного впливу на збереження здоров'я та його примноження. Обговорюючи дану тему, ми будемо вже вам повідомляти відомі факти із новими дослідженнями по цьому питанні. Адже, як стверджував всім відомий філософ і лікар Авіцена, головним скарбом життя є здоров'я, і щоб його зберегти, треба багато чого знати. Дослідники та фахівці у цій сфері пропонують ідею єдиного такого бачення взаємозв'язку духовного, соціального, психічного і психічно-соціального, фізичного здоров'я людини. В основі цієї ідеї лежить принцип такої єдиної відповідальності і розподілу цієї відповідальності, так як людина повинна брати на себе відповідальність за свої вчинки, за свої поступки і розуміти їх наслідки, які можуть бути на їхньому здоров'ї. Так як ми сьогодні будемо обговорювати взаємозв'язок та взаємовплив фізичного, духовного, соціального та психічного здоров'я людини, розпочнемо спочатку для обговорення питання про фізичне здоров'я людини, так як наше фізичне тіло служить нам для прояву духу, для досягнення мети нашого життя, спасіння нашої душі. Загальновідомо, що до сфери фізичного здоров'я відносять такі чинники, як індивідуальні особливості анатомічної будови людини, як результат генетичної спадщини, а також рівень фізичного розвитку органів і систем людини. Серед людей є такі, які приділяють надмірну турботу про своє здоров'я фізичне, спрямовують свою увагу на щоденні тренування, дотримання певних дієт. І є також прихильники культуризму, називається бодібілдинг. Отець Василій, скажіть, будь ласка, як церква відноситься до таких течій здорового способу життя серед молоді? Святе Письмо, яке називається серед людей «Книга книг», воно дає нам дуже багато хороших напрямків зорієнтування, як правильно виховувати себе і тілесно, і духовно. І говориться про те, що є крайності в цьому, а є дуже хороший, здоровий напрямок життя. Зробити зранку зарядку – це дуже непогано, і навіть певні вправи зробити, і зайнятися це навіть всією сім'єю – це корисно, здорово. Але віддавати величезну частину життя тільки для того, щоб наша красота тіла для когось була дуже приємною, це вже занадто. І взагалі ми своє тіло зобов'язані доглядати. Багато святих отців говорять про те, що наше тіло – це свого роду той коник, який має донести цю нашу душу, яка всередині нашого тіла, до Небесного Царства. Не можна, щоб заморити голодом цю нашу конячку. Не можна її перекормити, бо теж наслідки будуть недобрі. І от, дотримуючись золотої середини, яка у всьому потрібна в нашому житті, тільки так ми можемо йти. І дехто неправильно думає, що в православ'ї подвижництво ставить собою ціль для того, щоб тіло змарніло. Ні в якому разі. Святі отці одноголосно говорять, що воюється в християнстві не проти самого тіла, а проти тих страстей недобрих, які можуть в ньому жити і мішають нам, мішають оточуючим.
Тільки так. І в будь-якому випадку надмірні якісь прояви чогось одного будуть недобрі. Якщо ми будемо тільки до тіла звертати увагу, а до душі – ні, в певний період душа дасть про себе знати і в самих крайніх проявах. Добре, зараз ми про це поговоримо, тому що дійсно це дуже є важливе розуміння цього взаємозв'язку і взаємопливу всіх складових здоров'я людини, як цілого явища, феномена такого. Звичайно, помірність, так? Як під висновок такий з цього можемо сказати. Зазвичай ми зараз виявимо причину, поряд із здоров'ям людини завжди супроводжували хвороби. Якби не було хвороб, то взагалі хто б згадував про здоров'я? Це є такий красивий вислів, але дуже змістовний всім відомого Миколи Михайловича Амосова, лікаря, хорошу людину, доктора медичних наук, академіка. І взагалі, шановні телеглядачі, рекомендуємо вам ознайомитися з його працями. Для того вони принесуть, повірте, ви не пошкодуєте про це, що ви ознайомитеся з ними. Вони вам принесуть дуже велику користь і цікаві факти самі для себе, для свого здоров'я. Ви візьмете з його надбань, з його досліджень. На сьогодні сучасна медицина у своїй діяльності дуже актуально розвиває такий напрям, як паліативна допомога. Так, як мають місце і дуже розповсюджені, і, на жаль, є багато невиліковних смертельних хвороб, то і згідно з визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, паліативна допомога – це діяльність, спрямована на поліпшення якості життя хворих шляхом виявлення ранньої діагностики, правильної якісної їх оцінки, а також усунення болю та інших фізичних, духовних, психічних і соціальних страждань. Паліативна допомога є частиною суспільної охорони здоров'я, і тому нею займаються не тільки лікувально-профілактичні установи, але і різні соціальні структури, і церква не стоїть осторонь. Вона має у своїй історії вже багатовіковий досвід, напевно, про турботу, про тих людей, які страждають такими хворобами. Скажіть, будь ласка, у практиці діяльності Православної церкви, зокрема нашого регіонального єпархії, мають місце, чи можуть звернутися, можливо, чи до вас, чи в єпархію, ті сім'ї, чи в яких є такі випадки, і яка роль священника при цьому? Ті, хто знаходяться в таких непростих обставинах, вони вже давно в церкві, і вони частенько прибігають за допомогою. Зокрема, недавно приходилося відгукнутися на запрошення батьків, дитини, яких вже тривалий період знаходиться в відділок пульмонології, що прийдіть, трошки помоліться, трошки розрадьте, дітям трошки допоможіть, помоліться за них, щоб їм стало легше. І ми разом з колядниками зайшли, не тільки самі, і діток і причастили, з дітками спілкувалися, з дітками разом колядували. Вони отримали надзвичайно хороший заряд емоційних сил, духовно-тілесних сил. Не тільки в цей період, а в різний період священник може на запрошення батьків чи лікарів приходити і допомагати. І не тільки священник. Час від часу стараємося бувати в тих місцях, де є дійсно потреба в духовному спілкуванні. Адже в настання тих моментів, коли людині важко, людина намагається відновити зв'язок з духовністю і намагається зосередити себе на тій відповідальності, де вона її втратила, і чому нема, знову ж таки, нормального, повноцінного функціонування тіла і душі. Дуже цікаве питання. Чому? Отже, дивіться, навіть в старому заповіті є такі слова дуже гарні, там багато чого дуже цікавого. Немає багатства кращого за тілесне здоров'я і немає радості вищої за радість сердечну. Сучасна медицина визнає, що духовні пороки, вони призводять до появи недуг хвороб серед людей, як результат причинно-наслідкових зв'язків. Скажіть, будь ласка, Тесь Василь, які пороки і які можуть бути наслідки цих пороків впливу на здоров'я? На які хвороби можуть появитися внаслідок цього порушення? Так, можемо говорити про те, що дуже великий, скажімо так, кількісний спадок наших хвороб – це є наслідок якраз гріховної діяльності. В деякій з них це пряме свідчення того, що ми жили неправильно.
Якщо ми тривалий час будемо мати злобу на когось, якщо ми тривалий час не можемо відізватися на призив чиїсь, якщо ми дуже занадто бурхливо реагуємо на чиїсь емоції, через якийсь час лікарі констатують якісь збої нервової системи, чи сердечної системи, чи кровоносної системи. Якщо людина вперто, тривало використовує як свого роду розвагу або послаблення якогось нервового стресу куріння, звичайно, що наслідки теж виявляються дуже просто. І те ж саме і з алкоголем. І інші речі, якими ми занадто користуємося, те ж саме вживання їжі занадто велике приводить до прямих наслідків. І це тільки такі речі, які ми прямо всі прекрасно знаємо і відчуваємо на собі дію цих речей. Є і інші речі, які набагато глибші. Це скрита злоба на когось, злопам'ятність про когось, це зневажання якимись речами, про які ми знаємо, що вони є. І дуже важливо розуміти, що є закони фізичного світу. Не можна нам переступати градуси, точніше, існування нашого тіла в якихось певних температурах. Якщо ми занадто опинимося в занадто холодній атмосфері, тіло прийде в негодність. Якщо ми занадто в гарячій атмосфері, теж тіло отримає не тільки дискомфорт, а й якісь втрати понесе. І так само в духовному плані. Порушуєш духовні якісь закони, через якийсь певний період вони дають про себе знати. І про це треба вважати, знати і дотримуватись. Закони духовного життя мають знати не тільки священники, це їх прямий обов'язок, але і всім нам треба. Всі ми духовно-тілесні. Так, і хочемо, не хочемо, так, душа і тіло в нас є. Отже, можна сказати, що за потакання своїм страстям людина розплачується, приносячи у жертву насамперед дорогоцінний скарб, який Бог їй дарував, це здоров'я. Православна церква вчить, що здоров'я – це абсолютна цінність, яка розкривається в гармонії існування людини з Всесвітом і гармонії душі і тіла. Досконале квітуче здоров'я є нормальним, природним станом життя. Бог ніколи не створював страждань і хвороб. Це виняткове творіння людей. І вже підсумовуючи, ми можемо сказати, що хвороби виникають від того, що люди порушують фізичні і духовні закони, якими вони повинні жити. Дуже актуальних умов сьогодення є загальновідомий вислів Сократа, що не можна турбуватись, лікувати тільки тіло, не турбуючись, лікуючись душу. Все має бути в гармонії. Так плавно ми переходимо до дуже важливої складової нашого здоров'я – духовного здоров'я. Духовне здоров'я людини залежить від духовного її світу. Тобто це освіта, релігія, наука, мистецтво, мораль, етика. З практичної точки зору можна вважати духовною таку особистість, у якої яскраво виражені совість, доброта, обов'язки, щирість, турбота про старших, взаємодопомога. Зазвичай вона реалізується, ці складові духовного здоров'я, у міжлюдських взаєминах, повсякденному житті. Отець Василій, скажіть, будь ласка, вже як людина з певним досвідом і духовним розумінням цих взаємозв'язків, які ви можете порадити нашим телеглядачам засоби для розвитку духовного здоров'я, для його вдосконалення? В першу чергу, коли ми хочемо надбати якісь певні досвіди в якійсь сфері, чи математиці, чи фізиці, ми намагаємося прийти до спеціалістів. І так і в цьому плані є дуже багато хороших спеціалістів в духовному плані, які деякі з них і зараз живуть, і трудяться, ідуть духовним шляхом і ведуть за собою багато людей. А деякі з них вже відійшли в вічність, але залишились після них дуже хороші труди. І книга – це величезний скарб. Духовні книги, вони несуть настільки велику розраду для людей, настільки велику духовну підтримку, чи мало прикладів, навіть з особистого свого життя приходилось спостерігати, коли люди втрачали сенс життя, навіть готові були життя обірвати. І все ж таки, якимось чинником для них стало те, що вони звернулися за порадою до священника, до когось із своїх близьких, і вони зорієнтували в цьому плані.
І декому хватило декілька хвилин спілкування з священником для того, щоб повністю змінити свій намір. Потім, отримавши певний внесок духовної літератури, читання її, тлумачення тої літератури, люди зовсім по-інакшому себе відчувають. І потрібно розуміти, що так само, як фізичне тіло ми кормимо через прийняття їжі, води, кисню, так і наша душа живиться через наші оченята, через наші вуха, через серце, через розум, отримуючи певні кількості духовної інформації. І варто зауважити, що духовне – це в першу чергу те, чого не видно очима. Це те, що твориться всередині. І часом людина може йти по вулиці і посміхатися, а всередині зовсім інакша атмосфера. І дуже довгий період людина це скриває в собі. І от саме якраз для цього і потрібно звертатися до духовних наставників, щоб змогли допомогти вилікувати ту річ, в якій людина тривалий час вже опинилася і сама не може з того вийти. І якраз читання Святого Письма – це одне із самих кращих засобів. Так, читання творінь святих отців, особиста молитва, порозуміння, що дійсно цей світ не просто так створений. Дуже мене порадувала таке недавна вимова одного із користувачів соцмережі Facebook, і він каже, що людське око має близько 240 мегапікселів, а камера на теперішній час, там, яким ми користуємося, ну, там, ну, до 100, може, є в кого там є можливість їх придбати. І ось ті, хто вимагає визнання того, що Бога нема, стверджують, що око ніким не створено, а от цей фотоапарат має творця і то недосконалого. То дійсно за духовним, і не тільки за духовним, а і за всім фізичним стоїть Бог. І відношення людини до Бога якраз і дає компенсацію втраченого людиною того духовного здоров'я, яке вона в свій час занедбала. Вона просто кормила своє тіло, а за душу забула. І це потрібно обов'язково нам всім розуміти. І духовним людям, і ті, які поки що знаходяться поза межами цього порозуміння. На шляху так. свого здоров'я. Шановні телеглядачі, всі питання, які у вас будуть виникати, можете надіслати на відповідну електронну пошту або на смс, який на вас відображений на телеекрані, на номер телефону смс. Так, тесь Василій, дійсно, це дуже є важливим розуміння цього. І хочу сказати, як одна із представників, наукових працівників, які займаються певними дослідженнями в різних галузях, то вчені різних країн досліджують дуже цікаві феномени. Маю на увазі, що, до прикладу, вчені з Норвегії провели масштабне дослідження, в результаті якого зафіксували цікаву закономірність. Ті, хто відвідують церкву, ті, які дійсно намагаються жити духовним життям, вони відрізняються від інших своїм стабільнішим здоров'ям, кращим здоров'ям. І з'ясувалося, що в тих людей, які регулярно відвідують церкву, поліпшилося самопочуття, стабілізувалися показники здоров'я. Вони пояснюють це тим, що в унікальній атмосфері спокою, яка панує в церкві, яка, завдяки чому людина намагається у свій внутрішній світ побачити, почути, завдяки і читанню Святого Письма, завдяки тим молитвам, які відбуваються там в церкві, завдяки тим дзвонам, які вони чують, хору, співу хору. Все це впливає позитивно на психологічний стан людини. Адже ми йдемо до церкви не з агресією. Кожен іде або з подякою до Бога, або з проханням до Бога. І так виходить, що, можна сказати, під одним дахом збираються люди з позитивно настроєними такими бажаннями всі разом, адже спільна молитва, вона є корисна для всіх учасників цієї молитви. Це були також дослідження, ведуться і нашими вітчизняними дослідниками. Зокрема, хочу звернути вашу увагу на
дослідника, доктора фізико-математичних наук, професора Михайла Васильовича Курика, Інституту Українського інституту екології людини. Він займається широкоаспектними питаннями в своїх дослідженнях, але дуже таким дослідженням, яким і він сам гордиться, займається дослідженням складу води. Людина складається з 80% води. Це є досліджено, це є вже певний факт, яким заперечувати не можна. І вони дослідження зробили на отакий маленький один елемент дослідження. Взяли яблуко, поставили дві посудини з різною водою. Одна вода була звичайна, а одна вода була освячена. Вода, де була звичайна, через деякий час, це є конкретні факти, 7 днів, і яблуко почало гнити. Яблуко, яке знаходилося у воді освячені, воно практично не змінило свою структуру. Доповненням до цього дослідження є цікаві дослідження Михайла Івановича Лазорика, нашого вітчизняного. Це є кандидат медичних наук Ужгородського національного університету. І на кафедрі своєї медичної терапії він неодноразово робить дослідження за все своє, впродовж своєї наукової діяльності досліджував зміни показників в крові. Завдяки і медикаментам, і мінеральній воді, а останніми роками, і він запатентував це унікальне своє дослідження, як впливає молитва на стан показників в крові. Отже, були добровольці, які взяли участь в цьому експерименту, і зробили виміряння їх показників крові до читання молитв і після читання молитв. Дуже важливим є те, що були люди різні, які вірили в Бога щиро, які не вірили, скептично відносилися до цих результатів. І в результаті показали показники, що крові, коли вони взяли в них після того, як вони прочитали такі знамениті від дитинства молитви «Отче наш», «Богородиці», «Діво», «Вірую», показники змінилися на кращу сторону в людей, які мали хвороби. І з цими дослідженнями ми не можемо зараз за браком часу детально це все вам довести, але ви не пошкодуєте, якщо познайомитеся, є можливість з цими результатами для себе користі дуже багато теж візьмете. І чим вони пояснюють, ці науковці, дослідники? Все це відбувається на основі до того, що молитва, як уже тут було сказано, врівноважує роботу центральної нервової системи. А вона таким чином впливає на всі процеси, які відбуваються у організмі людини. І ви вже говорили про засоби. Одним із засобів також є, якщо людина, от є зараз буде освячення води, і вона споживає з вірою глоточок води, просфору, це теж іде на користь здоров'ю. І вони визнають силу молитви, силу тих, і не тільки молитвам, бо молитва може бути різною, коли особливо до молитви є віра. Так, ми не можемо оминути увагою і зараз заяви недавніх засобів масової інформації про ремонти, які зараз проходять в храмі Воскресіння Христового в Єрусалимі, що специфічний заряд позитивної енергії там перевищує. Про що можна говорити? Бог не тільки є, а ще і являється природою всього існуючого. В храмах, в яких ми збираємося, Господь сказав так, де збираються двоє-троє заради мене, я там є. І якщо колись Христос приходив в цей світ, то наслідки цього видимі. І те місце, де було поховане і воскресло його тіло, воно має надзвичайні ці здібності, і до сих пір ми цим користуємося і використовуємо їх як святині вселенського християнства. Зараз ми буквально на порозі святкування торжества Богоявлення, хрещення Господнього. Сам Христос забажав війти в ту річку, яка собою являла символом омивання гріхів. І він на себе брав ці гріхи. Не тільки на хресті, а і війшовши в ці води, освятив єстество вод, як і говориться в Святому Письмі, і в словах богослужінь. І вчорашній текст Святого Письма говорить нам, що Христос явився, щоб цей світ весь обновити.
І наукова вся сфера не може оминути ці факти осторонь, тому що дійсно надзвичайні процеси проходять там, які вони по всьому світу фіксують. Дія молитви на воду, на їжу, на тіло, на повітря, вона беззаперечна і є. І коли творіння звертається знову до свого творця, воно свого роду як прилад, який ми вмикаємо в розетку, отримає повне життя. Якщо телебачення, телевізор стоїть без ввімкнення в електромережу, він користі ніякої не принесе нікому. І так і наше тіло, поки ми не маємо зв'язок з Богом, або з тими, хто спілкується з Богом, дії на здоров'я наше, або на саме існування, буде небагато. І людина без свого творця приходить в занедбаність. Так. І вже ми зараз маємо можливість таку ще. І, звичайно, всі ці наші сьогоднішні спілкування, такі ще складові бажаємо розглянути з вами, як соціальне здоров'я людини. Тому що людина, от, коли вона відвідує церкву, вона мимоволі налагоджує контакти з іншими, такими ж віруючими, як вона, і обмінюється досвідом, обмінюється певними навиками, можливо, деякими повчальними такими аспектами, які би допомогли людині порозуміти вплив церкви, і не тільки церкви, а ще що відбувається в церкві. І зараз ми з вами коротенько також поговоримо про соціальне здоров'я людини. Люди, які живуть християнським життям, вони зазвичай відрізняються більш мудрим підходом до всього, що стосується взаємин з людьми. Приміром, поводитися з людьми так, як хотілося б вам, щоб вони поводилися з вами. Один з християнських принципів – возлюби ближнього, як самого себе, навіть якщо цей ближній – ворог. Такий спосіб мислення і певні дії за цими мисленнями, вони сприяють тому, що людина вже виконує певні моральні принципи, які допомагають і їй самій, і допомагають оточуючим разом налагодити такі гармонійні стосунки, без всякої злоби, завісті, з порозумінням до проблем і з кращим, легшим їх розумінням, сприйняттям. Паралельно із соціальним здоров'ям і соціальним життям є здоров'я ще психічне, яке характеризується індивідуальними особливостями психічних процесів людини. І, наприклад, як емоційність, чутливість, мислення, розвиток уваги, пам'яті, розвитком вольових якостей. От скажіть, будь ласка, отець Василій, от всі і психічне, і соціальне здоров'я для людини, яка живе християнським життям, вона є важливим у своєму роді і впливає, вже випливає з того, яким людина є і як вона турбується, розуміє про свій стан здоров'я. Беззаперечно. Доведу до уваги один із фактів, який ми вже, в принципі, приводили на цих наших передачах, але не можу його обійти стороною. Про тих, хто живе в сім'ї, і коли користується якраз релігійними такими благодатними засобами. Статистика розлучень на теперішній час у нас приблизно на кожну четверту пару одне розлучення. Тих людей, хто має відношення до Бога, і він, і вона моляться, ця статистика зменшується до 40 одиниць. Не на кожну четверту, а на кожну 40-у пару йде розлучення. Але є ще цікавіша статистика. Ті люди, які він і вона разом якраз підкреслюється, моляться до Бога, звертаються до Бога. І для них це не остання інстанція, точніше, перша інстанція. То статистика така зосереджена і нам показана на 400 таких пар одне розлучення. І якраз ця єдинодушність, вона дуже активно діє на нас. І звернення нас до Бога, воно, звісно, пов'язане з тим, як ми реагуємо на оточуючих. І здоровий, благодатний прояв нашого внутрішнього духовного здоров'я на оточуючих беззаперечний. Христос якраз і прийшов в цей світ, щоб показати самі основні напрямки людяності. Він показав відношення до ворогів. Він показав відношення до своїх ближніх, хто несправедливо до тебе відноситься. І коли вже на хресті Христос каже, що
Очі прості, не знає, що творять. Скільки раз у нас буває таке, що родичі, близькі, співпрацівники наші несправедливо до нас відносяться. Якщо ми починаємо проти них військову компанію, скажімо так, по життю, важко і нам, і їм. А коли людина вміє розумно з того вийти і замість навіть самої хорошої війни зробити мир, набагато буде корисніше і спокійніше і для неї, і для всього колективу. І частенько ми про це говоримо, що рай або ад настає не тоді, коли ми вже помираємо. Ні, вже тут на землі ми собі, в сім'ї один іншому, в суспільстві робимо рай або ад. Чим більше людей знають про те, як правильно себе використовувати і як відноситися до інших, тим краще буде всім нам існувати. І це здоров'я і тілесне, і духовне, і психічне, воно буде обов'язково себе проявляти. І дійсно це дуже обширне питання, і навіть в одну передачу це важко зв'язати, але знати про це обов'язково треба, що одне без іншого не буде. Вигодовуючи тільки своє тіло, приводячи його в самий хороший стан, ми бачимо, що дуже багато людей суттєвих, красивих, відомих приходять до якихось дуже непростих, безвихідних ситуацій в той час, коли не ведуть здоров'я духовного свого належному рівні. І це беззаперечний факт. Дякую. Шановні телеглядачі, питання, які у вас будуть виникати, можете надіслати на електронну скриньку або на смс на номер, який вказаний у вас на телеекранах. Отже, можемо сказати, що люди, які вірять в Бога, вони менше схильні до депресії і стану безпорадності, і безнадійності в тих випадках, коли в їхньому житті відбувається щось таке, що не залежить від них. Тому що вони вірять, знають, що в них є якір надії, який дозволяє їм вірити, що чорна смуга пройде, настануть кращі часи. І тому віруючі люди, вони успішніше протистоять стресам, ніж невіруючі. І це все впливає і на психічний стан, і на фізичний стан. Тобто в цілому про взаємозв'язок це безперечно можемо підтвердити. Так, людина, яка не має для себе стежнем віри, для неї якісь життєві випробування завжди роком виступають. Рок, від якого нікуди не втечеш. І боязнь того, що ти вийдеш з дому і з тобою щось станеться, вона їх застає в самий недобрий момент. Людина віруюча знає, що Бог наш являється любов'ю, і ніколи ніякі моменти життя не дасть нам пережити без якогось доброго висновку і його підтримки. Так, звичайно. В Святому Письмі чітко говориться, жодне випробування не дається нам, щоб воно могло перевищити можливість наших сил, або щоб воно не дало нам позитивних висновків при нашому бажанні їх зробити. І це дійсно дуже важливі аспекти нашого життя. Дякую. Шановні телеглядачі, я б хотіла ще вам запропонувати таку цікаву інформацію. Я як представник Мукачівського педагогічного колективу Мукачівського державного університету хочу наголосити, зробити акцент також на тому, що ми працюємо з молоддю, студентством. І педагогічний колектив відповідно до і своїх бажань, і до своїх діяльності професійної, яку він виконує, завжди і в виховній роботі, і в навчальній роботі звертає неодноразово свою увагу у роботі з студентами. Мається на увазі виховні заходи різні, які участь студентів, в яких допомагає їм якраз всі ці складові здоров'я зрозуміти і самим краще побачити результат їх впливу на них. Зокрема, дуже часто організовуємо різні благодійні акції, які присвячені і Дню Святого Миколая, Різдвяно-Новорічні свята, День дитини. І, відповідно, ми вже із студентами разом відвідуємо і заклади дитячі, це дитбудинки, будинки престарілих, заклади, де перебувають діти з особливими потребами. Студенти також проходять педагогічні практики у всіх закладах, де мають можливість самі реалізувати всі ці завдання, які сприяють формуванню у них гармонійного такого здоров'я. І психічного, і духовного, і соціального,
щоб вони бачили, які проблеми є у соціумі, і максимально прикладали зусилля з нашою допомогою, щоб примінити і виховати в собі найкращі якості, які б їм допомогли реалізуватися і почуватися щасливими, що вони можуть бути корисними і для себе, і для інших. Звичайно, наша тема є дуже обширною, і те, що ми з вами тільки затронули, тільки деякі елементи, це як верхушки айсберга. І з кожної з цих підтем можна зробити ще питань багато, обговорити, звичайно, ну, за браком часу ми вже не маємо цього можливості зробити. Однак, всі складові здоров'я є важливими для людини і взаємопов'язані між собою і взаємовпливають. Та я думаю, що ми з вами все-таки розуміємо, що духовна складова здоров'я, вона є в основі нашого здоров'я і вона є джерелом гармонійного розвитку людини і джерелом її здоров'я. Отець Василій, скажіть, будь ласка, яку ви могли порекомендувати нашим телеглядачам конкретніше якусь духовну літературу, щоб вони поповнили свої знання про духовне здоров'я і умови його формування? Святе Письмо безцінно, безумовно, треба його і читати, і розуміти, і намагатися жити по тим заповідям, які там де мова. А ще, можливо, ще якусь порекомендуєте? Так, дійсно, не забувати про те, що пише Святе Письмо, дух творить собі форми. Не стільки в здоровому тілі здоровий дух, як сам дух якраз і творить ті форми, якої він сам набуває. І дійсно, Святе Письмо – це величезний колодязь. Але теж ми вже робили акцент, що обережно до нього потрібно відноситися. Починайте читати тексти Святого Письма не з самого початку, а з тих моментів, коли Христос прийшов у світ. Бо якраз саме в світлі Нового Завіту Старий Завіт має сенс. Інакше це неможливо порозуміти. І починайте читати з діянь апостолів. Це книжка, до якої мало хто доходить. Євангеліє ще якось прочитується. Дійсно, Євангеліє – це сама краща річ, яка може оздоровити наш духовний стан. І деякі з Євангелій тривалі по своєму об'єму. Почніть читати Євангеліє від Марка. Воно всього має 16 глав і змістовно, чітко, коротко виклало самі основні аспекти життя Христа. Із сучасних таких прекрасних авторів, які дуже корисні будуть всім нам, це один із відоміших на весь світ творців духовних надбань – Паїсій Афонський, отець Паїсій Афонський, святитель Миколай Сербський, наш український не тільки духовний діяч, а і відоміший на весь світ медик Лука Войносінецький. Він має теж дуже багато прекрасних книг. Одна із них – «Дух, душа і тіло». От якраз те, про що ми говоримо. Там настільки гармонійно поєднано. Маленька брошурка, яка доступна в будь-якій церковній лавці, чи навіть є і в інших закладах, де реалізовуються книги. Його труд цей буде беззаперечно корисний. Є відомий святитель Миколай Сербський, який теж надзвичайно цікавий твор написав. Є більш древніші твори. Той же самий святитель Василій Великий написав дуже цікаві твори. Іоанн Златоуст, його вибрані творіння, вони будуть цікаві всім. Бо основну кількість своїх творів вони писали для тих, хто дуже скрупульозно веде своє духовне життя. А для всіх тих, хто живе звичним життям, люди, які трудяться, навчаються, мають дітей, виховують їх, вибрані творіння от Іоанна Златоустого, Василія Великого, Ігнатія Бринчанинова, теж дуже відомий і беззаперечно авторитетний і легкий автор для сприйняття. Мені забракне цілої передачі, щоб перечислювати цих всіх авторів. Ну, хоча б декого з них почитайте, зараз в соцмережах величезна кількість цитат цих відомих авторів цитується. І коли їх перечитуєш, диву даєшся, наскільки доступно і глибоко до самого коріння торкаються нашого єства і душі, і тіла. Отже, шановні телеглядачі, якщо у вас будуть виникати питання,
теми нашої сьогоднішньої телепередачі, можете надіслати на електронну їх пошту або на смс, на номер телефону, який у вас відображений на телеекрані. Отже, підсумовуючи нашу сьогодні зустріч з вами, можемо сказати одне. Не будьмо ворогами самим собі, адже бути корисною собі для того, щоб приносити користь іншим. Бог створив людину для людини. Хочеться вірити, що прийде час, коли головною метою лікаря буде зберігати здоров'я людей, а не намагатися лікувати їх тоді, коли вони вже захворіли. Однак багато що залежить від нас самих. Тому є така приказка в народній мудрості – без здоров'я немає щастя. Тому будьте здорові і щасливі. До нових зустрічей!